стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю вас! Час новин на СТС. З вами я, Юлія Олефіренко. Що цікавого приніс нам понеділок, 20 серпня, вже зараз розкажуть мої колеги. А сьогодні говоритимемо ось про що. У Сумах сталося ДТП за участю автомобіля патрульної поліції. Є постраждалі. 1000 спортсменів пробігли центральними вулицями міста. У Сумах відбувся напівмарафон. Повітряна куля, музика та атракціони. У Лебедині відсвяткували День міста. Трагічна ДТП у Сумах. На перехресті вулиць Петропавлівська-Перекопська зіткнулися іномарка і авто патрульних. Внаслідок зіткнення машину других викинула на тротуар, де були перехожі. У якому стані перебувають постраждалі – дивіться далі. У неділю на перехресті зіткнулися Ауді та патрульне авто. Іномарка виїжджала на зелене світло, патрульні ж рухалися на червоне, проте із вімкненим проблисковим маячком. Після зіткнення автівку патрульних винесло на тротуар, внаслідок чого постраждали перехожі. Свідки з жахом згадують момент аварії. На пішохідному переході, так поняла, люди були, їх теж заділо. Їх першим ділом на скорих вивезли, а дівчинку не трогали, і потім приїхала пожежна і її винімали. Ну, теж на носилках винесли. За словами очевидців, патрульні ввімкнули проблискові маячки і звуковий сигнал перед самим перехрестям. І водій Ауді не встиг зреагувати і надати перевагу в русі. Це найостанній момент. Сирена і оце їхала. Неслись по Петропавловській, так? Їхали відсюди, міліція їхала відсюди. Ага, на красний світ. Похоже, да, тому що в самий останній момент вони включили сирену буквально там за метрів за 15 до перехрестя. У наслідок автопригоди 5 потерпілих отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості і одразу були госпіталізовані. Серед них і дівчина-патрульна. В неї черепно-мозгова травма та струс головного мозку. Інші постраждалі отримали численні забої. Одна з постраждалих знаходиться у вкрай тяжкому стані. До реанімаційного відділення госпіталізовано дівчину 94-го року народження, яка знаходиться у вкрай тяжкому стані, без свідомості, діагностовано черепно-мозкову травму, забій головного мозку та перелом основи черепа. Наразі правоохоронці з'ясовують причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди і просять відгукнутися очевидців ДТП і надати зафіксовані на відеореєстратори обставини трагедії. Будуть проаналізовані покази свідків, будуть проаналізовані відео з камер відеоспостереження, призначена відповідна експертиза і тоді вже буде інформація, хто попередньо винуватий в скоєнні ДТП. Марина Пільтяй, Олександр Сокол, новини СТС. Аварійний стан підпірної стіни на площі Незалежності й досі не полишає уваги сумчан. Люди обходять її за кілька метрів, адже не хочуть стати жертвами чиєїсь безвідповідальності. Подробиці далі. Ми вже показували аварійний стан підпірної стіни на шляху площі Незалежності, вулиця Героїв Сумщини. Минуло півроку, ситуація не змінилась. Якщо ви мрієте відвідати Пізанську вежу Віталія, ви можете добряче зекономити, адже у Сумах є своя падаюча пам'ятка архітектури. З-під обшарпаної штукатурки видніються бетонні блоки, на землі лежить цегла та каміння. Містяни побоюються навіть проходити повз. Я, чесно, шокована, що от це от ще не розібрали. Наверно, щоб були жертви, потім тільки розберуть. Ну, а ремонтувати треба. Просто доручення не може ніхто дати. Є державна адміністрація, є мерія міста, є інфраструктура міста. Аби нарешті перевернути увагу влади, один із містян змайстрував спеціальну конструкцію. Він прив'язав мотузку до верхньої частини підпірної стіни, а знизу її зафіксував пляшкою. Ймовірно, такий механізм покликаний убезпечити перехожих. У департаменті інфраструктури щодо цієї ситуації повідомили наступне. Ну, у нас проєкт заказан, проєктна кошторисна документація на нього, но... По проекту, там, по-моєму, около полутора мільйона гривень на його ремонт буде, і, скоріше всього, ці гроші будуть заказуватися на 2019 рік. Анастасія Островкова, Олександр Сокол, новини СТС. Вночі без води. У шості кожного дня після опівночі і до ранку відсутнє водопостачання. Наскільки потрібно підвищити тарифи, аби мешканці міста мали змогу користуватися водою? Дивіться далі у сюжеті. За словами директора Шостинського водоканалу Олександра Міхньова, у 2017 році на підприємстві проведена модернізація основного обладнання. У січні цього року у тестовому режимі подача води здійснювалася цілодобово. Можливо, придеться міняти тариф на водопостачання і водовідведення в зв'язку з цими мероприятиями.
насколько больше электроэнергии там, в процентном отношении, в киловатт-часах, насколько больше потребление воды или там, подъем воды из скважин, если будет круглосуточная подача воды. Вот в чем вопрос. Цілодобова подача води чітко прописана у договорах, які підприємство заключає з населенням. Проте це лише на паперах. Аби у мешканців шостки вода була у нічний час, тарифи доведеться підвищити на 4-5%, запевнив директор водоканалу. Технічно ми готові, обладнання є, в принципі, рішення за депутатами, вони определяють режим роботи підприємства в місті і, звісно, питання фінансування даного мероприятия. Місцеві жителі обурені підвищенням тарифів. 20 гривень вода за один кубометр. Ми вже не можемо цього тягнути. А у вас все фінансування, фінансування. Треба обходитися тими деньгами, які ви з нас берете. За словами начальника управління економіки, в області є міста, де тарифи на воду значно більші. Конотоп – 17,21. Глухів – 23,01. Лебедин – 31,62. Уже більше. Охтирка – 22,32. Уже більше. Ромни – 22,70. Проте у Сумах ця цифра складає майже 15 гривень за кубометр. Та вже найближчим часом підприємство планує підвищити тарифи щонайменше на 50%. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТ. Життя у спортивному ритмі. У Сумах стартував осінній біговий сезон. Уже втретє в нашому обласному центрі «Нова пошта» організовує всеукраїнський напівмарафон. Близько 1000 спортсменів приїхали з усіх областей України. У забігу взяла участь і команда телекомпанії СТС. Уже традиційний напівмарафон у Сумах проводять утретє. У порівнянні з минулими роками кількість бажаючих приєднатися до бігової родини значно зросла. В этом году около 1000 на всех дистанциях. Это 21, 10, 3 километра и детские забеги 300 метров и 1 километр. И что радует, что подросло количество участников на 21 километр, потому что это участники, которые бегают каждый день, бегают целенаправленно, это не спонтанные участники, а люди, которые готовятся. Відчути на собі кожен кілометр траси вирішила і команда нашого телеканалу. Ми вирішили долучитись, бо мені дуже хотілося бігти естафету, тож я далеко не ходила. Я вирішила запропонувати колегам, насправді я не думала, що це така ідея зайде, але все ж, ми сьогодні біжимо. Останні хвилини підготовки, детальне вивчення своєї дистанції і приготування на старті. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... 3, 2, 1. Стартували бігуни на площі Незалежності. Траса напівмарафону прокладена центральними вулицями міста. Проте цього року вона трішки змінена. Це відчув на собі переможець дистанції 10 кілометрів Вадим Рогозовський, який приїхав із Київської області на змагання до Сум вже вдруге і обидва рази виборов перемогу. Траса, я ж кажу, що поміняна кардинально, ніж в тому році. Ця траса мені більше подобалася. Тут є підйоми, спуски. Така прикольніша, ніж ми в тому році. Переможець дистанції 21 кілометр також із Київщини. Богдан Семенович. Зізнається, траса давалась нелегко. Емоції, слава Богу, що добіг. Траса дуже здивувала. Я не знав, що в Сумах можуть бути такі гори. Дуже тяжко було бігти, але робив акцент вибігання під гору, а з гори так, спокійно, щоб відновитися. Але час дуже-дуже-дуже далекий від того, що я можу. Серед жінок на десятці першою фінішувала сумчанка Яна Нагорна. Дівчина бере участь саме у цих змаганнях вже втретє. І навіть у домашньому забігу траса її дуже здивувала. Насправді це домашній старт. Я просто люблю бігати вранці, вночі по нашому місту. Тому цей біг, можна сказати, був в кайф. Якщо зрівняти з іншими, то цей в кайф, звісно. Тому що вдома. Траса минулого року була інша. В цьому році вона була майже та сама, але в інший бік. Тому було дещо цікаво. Трішки інше, багато гірок. Ви знали, що в нас Сумах є гірки? О, є. Серед учасників не тільки професіонали, а й аматори. Усі бажаючі могли долучитися до забігу, обравши посильну для себе дистанцію. Спробували свої сили в естафетному бігу й мої колеги. Першим стартував наш оператор.
первому бежать было не страшно, наоборот, большая мотивация прийти первым. А в середине дистанции было немножко тяжело, но потом был спуск вниз, и все пошло как надо. Завершував дистанцію заступник директора. На фініші його підтримали і колеги. Чесно кажучи, ніколи професійно не займався бігом, але моя команда мене надихає, тому ми вирішили взяти участь у напівмарафоні. Я дуже радий, що у нас в телекомпанії є ентузіасти, які підтримали Альону, і спільно ми взяли участь у цьому. Дуже добре, що це об'єднало ще більше наш телеканал. Живіть зі спортом! Переможники дистанції отримали грошові призи та цінні подарунки. Ці змагання – один із етапів гран-прі напівмарафону. Суми – перше місто, у якому цьогоріч стартували спортсмени. Всього змагання прийматимуть 5 міст України. Наступний старт відбудеться вже 2 вересня у Полтаві. СТС! Тетяна Корнієнко, Олександр Сокол. Новини СТС. Минулого тижня у столичному гідропарку відбувся 4-й чемпіонат Європи з пляжного волейболу. У ньому брали участь спортсмени з вадами слуху. Команди приїхали з 15 країн Європи, всього 16 жіночих і 17 чоловічих. Серед них була і сумчанка Анна Затилкіна, переможниця торішніх Дефлімпійських ігор. Шляхом до фіналу дівчата у іграх практично не зустріли опору, виграючи всі поєдинки з рахунком 2-0. У самому ж фіналі спортсменки несподівано віддають перший сет, а потім без шансів для суперниць виграють другий і третій. Тож Анна Затилкіна з напарницею стають переможницями континентальної першості. Нагадаємо, минулого чемпіонату Європи сумчанка завоювала срібну медаль. І вирішальний атакуючий удар Анни Затилкіної. Це золоте очко, золотий удар і золоті нагороди для команди «Україна-1». Драйвова музика, розваги та атракціони для малечі у Лебедині відсвяткували День міста. Сотні людей полишили свої буденні справи, аби разом відсвяткувати. Які новинки цьогоріч для місцевих жителів влаштували організатори свята – дивіться далі. Біля Лебединського меморіалу слави сотні людей. Саме у цей день поєдналося три свята. 364 роки тому заснували місто. 75 років тому визволили Лебедин від нападників. І все це у день Яблуневого Спасу. Тут сотні і сотні наших земляків. Не тільки лебединці, а ось по периметру цілі стели загиблих селян наших з Лебединщини. Їхня пам'ять у нас не повинна загубитися. Це люди, які віддали життя за те, щоб ми ходили отак вільно. Хотілося б, що все, що вложили ветерани нашого міста, щоб було продовжене нинішнім поколінням і молодим поколінням, яке буде заміняти вже це покоління. День міста – це не лише урочистості, а й відпочинок на свіжому повітрі у колі родини та друзів. Аби згуртувати всіх присутніх, тут влаштували справжнє свято. Представники влади вже третій рік поспіль святкують День Лебедина разом з його мешканцями – від початку і до кінця. Поміж сосен облаштували все необхідне, аби кожен міг обрати розваги на свій смак. Як би там не було, намагаємося кожного року, щоб був якийсь сюрприз для містян. Щоб діти, дорослі, прийшовши сюди, не пошкодували ніколи, а навпаки, ті, хто сюди не потрапив з тих чи інших причин, коли вони чують розповіді про це свято від своїх рідних, близьких, знайомих, саме якраз пожалкували, що вони тут не були. Усі присутні очікують на неймовірне свято. Одні на виступ Олександра Кварти, який заполонив багато сердець, а інші – на обіцяне фаєр-шоу. Я думаю, свято буде таке ж веселе, як у минулому році. Дуже багато розваг, дуже весела музика. Дітям дуже подобається. Я думаю, що в цьому році буде ще краще, ніж в минулому. Вперше на цьому святі. Чекаємо теплих емоцій. Прийшли з родиною побачити друзів рідних. Відчуття добрі. Чекаємо тільки найкращого. Не забули й про малечу. Для дітей облаштували справжнє містечко розваг. Батути, гойдалки, атракціони та нудовні гірки. Любителі боді-арту чекають поки на їх шкірі. Майстер старанно вимальовує фарбами візерунки. Мені малюють цвіточок. Мені дуже подобається тут час. А що саме тобі подобається найбільше? Усе.
Найбільше малечу приваблює екстремальний батут. Взагалі не страшно. Класно, так покажи. Ну, як на перший раз було страшно. А потім привик. А потім уже привик. Чи не усі присутні чекають на драйвову музику та виступи музичних гуртів? А зі сцени вже почали лунати пісні виконавців. Моєму житті так багато всього, і тут ти з'явилась невідомо чого. Зранку не п'єш стакан молока, прикольна красива молода динака. День потрійного свята місту вручили два новенькі автобуси, а у всіх бажаючих з'явилася можливість піднятися над землею у корзині повітряної кулі. Ангеліна Олійник, Єгор Криворучко, новини СТС. У день Яблуневого Спасу своє свято відзначають ще й у Ворожбі. До Дня села на стадіоні встановили атракціони для дітей, а місцеві майстрині демонстрували свої роботи. Про те, як святкували мешканці Ворожби, дивіться у сюжеті. Атракціони та розваги для малечі, яскрава концертна програма для усіх мешканців. Саме таке свято на честь Дня села підготувало сільськогосподарське підприємство «Ворожба Латинвест». Найбільша цінність села Ворожба – це її мешканці, талановиті, щирі, добрі, працездатні люди, які створюють матеріальне, духовне сьогодення та майбутнє. Саме завдяки вашим старанням, умілим рукам, натхненній праці село сьогодні живе. День народження села – це наше з вами спільне свято. Для селян підготували чимало забав, та найголовніша – виставка сільськогосподарської техніки, без якої продуктивно працювати на полі вкрай важко. Цей день молодь чекає пригощення квашею, спортивні змагання, розваги, батути, запрошені із Сум, святковий концерт. Дискотека. Сьогодні історичний день, коли пішов трактор, який стояв роками на п'єдесталі. Саме цей старий трактор стоїть першим у колоні сільськогосподарської техніки та відкриває виставку. Мешканці села, які багато сил вклали у його розвиток, нагородили грамотами та вручили подарунки. Було великою несподіванкою, що мені був вручений подарок. Ну, я так думаю, тому що 5 паїв моєї сім'ї обслужуються в цьому господарстві в оренді. От, ну, дякую, звісно, йому велике, і йому, і всім його працівникам за те, що організували нам таке свято. Окрім цього, всі місцеві могли подивитися на виставку від справжніх майстринь. Тут представлені роботи і пані Наталії. Жінка пише вірші та малює пейзажі. Проте прийти та показати свої роботи самостійно вона не змогла. Ну, вона лежача людина, от зараз навіть не може в інвалідну коляску сісти. Тут є і ранні роботи. Ну, вона вірить, що вона домалює ті, що картини в неї є вже на чаті. І портрети вона ну, колись малювала, зараз дуже тяжко її держати. Пензлики. У день села можна і поласувати домашнім медом та традиційним напоєм. Свій товар показує місцевий пасічник. Сьогодні на цьому святі я приніс для дегустації значить, зразки меду, три зразки. Це перший із ріпаку. Він вже за кресельзони з липи і з соняшника, і плюс із позаминулого року медовуха. Теж фірменний напій, натуральна, без домовки спирту і так далі. Для місцевої малечі встановили батут та надувні гірки. Тут справжній ажіотаж. А за солодкою ватою, яку роблять просто неба, вишикувалася чимала черга. Я в тому році не був на дні села, а в цьому році я був перший раз. І тут класні батути, і солодка, смачна вата. Ми дуже щасливі, що нас сюди запросили. Дуже цікаве свято, дуже багато цікавого нам розказали і показали. На душі радісно, тому що все-таки десь хтось заботиться тим, приносить людям добро, радість, щоб хоч зустрілися, бросили ті домашні клопоти і прийшли сюди. Зустріч хоч одне одного, і то велике свято. Місцеві жителі від такого свята у захваті і хочуть, аби такий відпочинок влаштовували якомога частіше. Ангеліна Олійник, Єгор Криворучко, новини СТС. Таким цей день видався для жителів Сум та області. Наша новинна редакція не припиняє збирати для вас тільки найгарячіші факти, аби ви завжди були в курсі подій. Телефонуйте або пишіть нам, якщо маєте що додати. Я ж з вами прощаюсь до завтра. Бажаю вам родинного тепла, добра та гарного настрою. Бережіть себе та залишайтесь на СТС.